Керувати та дружити. Керуюча компанія «Мрія» вже вдруге провела конкурс дитячого малюнку серед мешканців будинків, які вона обслуговує. У «Мрії» кажуть, будинки, які вони обслуговують, це не просто будівлі, а це у першу чергу люди, які там мешкають. А оскільки за рік співпраці із багатьма мешканцями вдалося налагодити дружні стосунки, компанія вирішила проводити і соціальні заходи. Спочатку у вересні, а вдруге у листопаді було оголошено конкурс дитячого малюнку та виробів ручної роботи. І ось переможці конкурсу отримують заслужені призи та грамоти. Побачили, що є такий конкурс, «Мрія» знову ввела. Ми закрутили зробити поробку своїми руками, тому з дитиною сіли ввечері, зробили поробку і відправили на конкурс. Ми отримали перше місце, за що дуже дякуємо. І що виграли? Виграли правила дорожнього руху і грамота нашому Дмитрикові за перше місце. Дмитрик, ти радий, чи ти виграв? Да, радий. Він дуже хвилюється. Я рисував осінь, дерев'я із канцелярії. Там була стружка від карандашей і листочки. Спасибо компанії «Мрія» за подарок. Я рисував небо, дерево, кусти, про осінь. Спасибо «Мрії» за подарок. Мені подарили монополі. Ти будеш в неї грати? У «Мрії» кажуть, намагаються приділяти увагу соціальному напрямку роботи, тому що розуміють, як це важливо. Ми пам'ятаємо про те, що є у нас діти, є спортивні команди. Це то, на чому буде строїтися майбутнє нашої країни. Завжди пам'ятаємо про те, що управління домом – це, по великому рахунку, спілкування з жильцями. Ми приглашаємо наших жильців, наші дома на заключення прямих договорів, які дають масу преимуществ. Також приглашаємо до співпраці дома, які вже створили спільство совладельців многоквартирних домів. Ми можемо говорити з вами будь-які тарифи, будь-які послуги. Наголошують на тому, що уставний капітал компанії дозволяє виконувати роботи у будинках авансом за власний кошт. Тому запрошують до укладання прямих договорів. Не тільки мешканців Шевченківського району та Космічного мікрорайону. Готові працювати з усіма, навіть з іншими містами області.